Більше про ситуацію з правами людей на окупованих Росією територіях поговоримо з Катериною Грашевською, юристкою регіонального центру прав, людиною, членкинею міжвідомчої комісії з питань застосування та реалізації норм міжнародного гуманітарного права в Україні та експертної ради при представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Катерино, я радий вас вітати сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли. Добрий день, дякую, що запросили. Ну, власне, ми зараз побачили матеріал нашого кореспондента про те свавілля, яке вчиняють окупанти на наших територіях по відношенню до наших громадян. А взагалі, якщо говорити, чи мають наші громадяни зараз хоч якісь права на тимчасово окупованих територіях? Найгірше те, що Російська Федерація тепер вважає їх своїми громадянами, причому без права вибору. Російська Федерація, відразу прийшовши на окуповані загарбані території, поширила туди власне законодавство і нав'язала власне громадянство цим людям. І аж ніяк, як вони наполягають, задля того, щоб гарантувати їм права та свободи, медичні, освітні, соціальні послуги, а задля того, щоб обкласти їх обов'язками і в тому числі боротися з будь-якими проявами нелояльності. Тому, коли ми говоримо про якийсь правовий статус людей, українців на окупованих територіях, то радше маємо казати про правову ситуацію і безправ'я, тому що Російська Федерація не гарантує навіть ті права, щодо яких вона ставила підпис, конвенції, які вона ратифікувала у свій час, цього всього ми не маємо. І от показовим прикладом є рішення міжнародних судових інституцій, де чітко вказано, що простіше сказати яку статтю, яке право Російська Федерація не порушила, аніж те, яке вона встигла за 10 років або за майже 3 роки окупації порушити і завдавши людям вагомих клопотів, можливо, для когось це взагалі втрата члена родини, для когось це пережити катування, для когось це пережити сексуальне насильство. Масштаби російських порушень прав людини на окупованих територіях, вони настільки страшні і вагомі, що ми можемо говорити про певну політику, тобто патерни поведінки Російської Федерації. І от вони, насправді, на жаль, почалися 10 років тому із окупації Кримського півострова. А який правовий статус взагалі зараз у тих людей, які живуть на окупованих територіях? В очах Російської Федерації, що би вони там не говорили публічно, якесь подвійне громадянство, регіональний центр прав людини проаналізував глибоко їхнє законодавство про громадянство, і оскільки між Україною та Російською Федерацією немає жодного договору про подвійне громадянство, визнання українських громадян російськими громадянами, вочевидь, ми ніколи на це не погодимося, і я хочу підкреслити, що не тільки Україна, але й все міжнародне співтовариство, за деякими винятками типу Білорусі, Сирії, Нікарагуа, які одвічно підтримують все, що робить Російська Федерація, ніхто не визнає цих громадян росіянами. Тому це наші українці, які перебувають на окупованих територіях. Вони здебільшого є цивільним населенням з точки зору міжнародного гуманітарного права, з точки зору прав людини вони залишаються для Російської Федерації іноземцями. А для нас це наші громадяни. Тобто те, що Російська Федерація загарбала території, здійснює там контроль, покладає на неї виключно певні зобов'язання щодо гарантування цим людям прав людини. На жаль, вона таким не займається. І тому казати про те, що певний правовий статус, тому що правовий статус – це завжди про права, про обов'язки держави, яка там має щось робити, забезпечувати. На жаль, про такий правовий статус на окупованих територіях не йдеться. А де найгірша зараз ситуація, якщо говорити по регіонам? Частково окупована Луганська область, частково Донецька область, Херсонська і Запорізька, і Автономна Республіка Крим. Де найгірша ситуація з порушенням прав українців? Це дуже складне питання. По-перше, тому що ми не маємо, як і будь-яка неурядова чи урядова міжнародна організація, доступу до окупованих територій. Тому ми маємо лише краплю інформації. І ось ця вся уже страшна статистика про кількість збитих, про кількість закатованих, про випадки сексуального насильства, про депортованих осіб. Це все лише певні орієнтовні показники. І після деокупації ця цифра значно зростає.
непросте. Тому певною мірою порівняти я можу лише із практики діяльності нашої організації і загалом неурядових українських організацій. Ми бачимо, що Росія дуже сконцентрувалася на нових окупованих територіях. Тому що в Криму, так званих ДНР та ЛНР, вона вже за 8 років до початку повномасштабного вторгнення встигла похазяйнувати, встигла частково змінити навіть демографічну структуру населення. І тому там у неї завдань на сьогодні дещо менше. Хоча я не говорю про те, що на території окупованого Кримського півострова ситуація з правами людини є кращою. Ні. Але просто кількість нелояльного населення там на сьогодні значно менше, тому що люди вже настільки залякані, що вони бояться це проявляти. А от на нових окупованих територіях ми фіксуємо спротив, ми фіксуємо навіть певні програми окупаційної держави, спрямовані, наприклад, на перевиховання не лише дітей, але й дорослих. Це такий певний унікум, винахід для нових окупованих територій. Тобто ті стратегії, які працювали для Криму, для ДНР та ЛНР, подекуди не спрацьовують на території Запорізької окупованої області, на території Херсонської області. І тому їхні злочини на цих територіях є ще більш жахливими. І вони намагаються всю ту політику, яку вони спрямовували на викорінення ідентичності, на викорінення нелояльності, зробити ще більш жахливою і ще більш інтенсивною, аби якомога швидше інтегрувати ці території силоміць до складу власної держави. Але саме по порушенням прав людини в Криму Європейський суд з прав людини виніс своє рішення. Скільки там? От ви казали, що легше порахувати, скільки не порушено прав, ніж тих, які порушені. Для того, щоб зрозуміти масштаби порушень, можна просто оцінити масштаби самого рішення. Це 374 сторінки, понад 1000 пунктів. Тобто Російська Федерація вже настільки порушувала права людини, що навіть судді, які доволі, знаєте, юристи ми такі, ми любимо чітко, коротко і ясно, але це все одно вийшло дуже довго. Дії Російської Федерації на території окупованого Кримського півострова мали характер не якихось там спорадичних, випадкових, а цілеспрямованої політики. Ми це називаємо адміністративною практикою. І от Європейським судом з прав людини одноголосно, я це хочу підкреслити, тому що це унікальна ситуація, це велика перемога України, було визнано порушення 15 статей Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод та протоколів до неї. Тобто це феноменально лише за окремими там нечисленними підпунктиками Європейський суд з прав людини там не те, щоб виніс рішення проти України чи зафіксував, що порушення не було, просто зафіксував, що, наприклад, не було адміністративної практики, але кейс бай кейс, тобто від ситуації до ситуації, можуть бути певні модифікації. Чому саме Крим? Це не означає, що на території окупованого Кримського півострова відбувалися найбільші жахіття. Це означає, що вони там почалися. І окупований Кримський півострів – це така собі тестувальна база, випробувальний полігон для Російської Федерації, щоб, по-перше, тестувати міжнародне співтовариство. А ми пам'ятаємо, яка була нерішуча реакція на окупацію Кримського півострова, на ті численні порушення прав людини, які зафіксував Європейський суд. Тому що це ж не те, що вона вчинила ці порушення вчора, і сьогодні Європейський суд з прав людини вирішив. Тобто там був величезний період, протягом якого ці порушення відбувалися. Чому перша справа? Тому що Україна досить оперативно відреагувала на окупацію Кримського півострова і на ті порушення, які її супроводжували. До речі, це руйнування російського наративу про що там Кримська весна, мирне входження, всі так хотіли. От ніхто не хотів. А ця окупація супроводжувалася широкомасштабними та систематичними порушеннями прав людини. Тому Україна звернулася оперативно, і протягом цих 10 років розглядалася справа, відбувалися усні слухання, був період письмових там подань. І просто часово так співпало, що це рішення є першим у зв'язку із строками. Але є і інші справи, ініційовані Україною, в тому числі по нових окупованих територіях. І ми будемо очікувати не менше позитивне для України рішення, чим це є по Криму. Хоча, насправді, дуже гірко все одно усвідомлювати, що навіть у випадку позитивного рішення для України, це не позитивне рішення для України, тому що їх громадяни страждали, тому що Росія порушувала їхні права.
Я пам'ятаю, що ще перед початком повномасштабного вторгнення більше сотні кримських татар були ув'язнені, дехто з них отримали терміни, там якісь шалені взагалі терміни по 16-25 років. На окупованих територіях теж дуже багато людей зникли безвісти, вони знаходяться чи то в підвалах, чи то де щось. І от як їм допомагати для того, щоб їх звільнити? Це дуже складне питання, тому що немає єдиної панацеї, яка би допомогла звільнити цих людей. На жаль, ми бачимо, як інколи допомагає навіть умовна Twitter, зараз X-кампанія, коли іноземний відомий політик бере собі умовно одного політичного в'язня, кримського татарина чи українського, наприклад, журналіста, якого ув'язнили у зв'язку з політично мотивованими переслідуваннями, просто публікує про це, і це допомагає. Допомагає хоча б уникнути подальших катувань такої особи, а якщо вона, наприклад, має ускладнення зі здоров'ям, а ці люди завжди мають ускладнення зі здоров'ям, тому що Російська Федерація в тюрмах просто не надає їм, або ж взагалі не надає, або не надає медичні послуги відповідної якості. І тому це допомагає. Давайте про це поговоримо детальніше, але спочатку подивимось один матеріал. Повернути усіх своїх – це одне із завдань нашої дипломатії. Передусім йдеться про полонених. На сьогодні, за даними координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, додому вдалося повернути 3405 українців. І йдеться не тільки про військовослужбовців. У російській неволі і цивільні громадяни, багато українців живуть в окупації, а вони намагаються потрапити на підконтрольну Києву територію через піший перехід на Сумщині. Ще одна категорія – це діти. Лише за офіційними даними Російська Федерація викрала понад 20 тисяч українських дітей, однак їх може бути значно більше. Їх переховують у так званих дитячих таборах. Через один із таких пройшла 17-річна Валерія з Нової Каховки. І з ризиком для життя дівчина все ж таки повернулася в Україну. Що довелося їй пережити? Далі розповідь її опікунки. Це глиняна хата моєї бабусі, якій вже 60 років, і в 21-му році, якраз перед вторгненням, я повернулася із Києва, бо я розлучилася тоді, і я вирішила її реставрувати. Після 5-ї ми йдемо разом на пляж, і там, поки сонце не сяде, в річці просто намагаємося якось прийти до тями. Добавити. Да. Потім швидко повертаємося, щось готуємо, граємо в ігри. Так у селищі Петрово на Кіровоградщині проводить нинішнє літо родина Ольга, Лєра та Макс. Сюди вони втекли від шуму та спеки Києва. Прохолода садка та вода настояна на лимоні та м'яті. Їхні маленькі, але справжні радощі. Місце сили, як Оля каже, але це відчувається. Ну і ще тут приємно, що нема городу. Хоч десь. Бо ми кожне літо в цьому огороді бурстались. Ну тут круто. Є прямо ж так атмосферка. Ну, в Київ я не хочу. Сільське неспішне життя для Лєри та Макса ніби підсумовують дитинство. Дитинство, яке вони вкрали російські військові. І Лєра з Максимом, такі діти. Лєрі 17, Максиму 18, але він теж сирота, з Нової Каховки вони разом. І з перших днів вони потрапили в окупацію. В обід вони вже побачили триколор над Каховською ГЕС. Вони шукали їжу, бо не було їжі. Вони займали якісь безкінечні черги, не було можливості купити ліки. Все закінчилося, постійно були обстріли. І в якийсь момент вона просто перестала ховатися від них, вона перестала себе відчувати, у неї постійно був в ушах оцей дзвін, і слава Богу, що з нею був тоді Макс, і він її відтягував, ховав, розраджував, він її годував, бо вона не могла їсти, от у неї просто пішла така депривація, все, вона здалася. Лєра пережила депортацію в Крим, Макса вивезла сестра-опікунка в Ірландію. Ну, Лєру забрали потім через 2 місяці з цієї депортації. І вона вирішила повернутися в Україну самостійно, хоча в неї на вільній території нікого не було. І Макс заради Лєри також повернувся із Ірландії в Україну.
Зараз Ліра пропрацьовує травматичний досвід російського табору з психологом. І щоб не нашкодити дівчині, про її поневіряння в окупації розказує опікунка Ольга. Кожен раз, коли вона згадує і занурюється в свою історію, це все одно важко. Вона потім від цього довго відходить. Вона вже зробила це досить багато разів на дуже потужній аудиторії. У неї був виступ в Вашингтоні, коли вона взагалі всьому світові і росіянам в тому числі розповідала оцю свою історію і вимагала допомагати Україні. Тобто вона може, ну, мабуть, в такому випадку вона готова пережити цей біль ще раз. І її історія дуже важка, особливо, коли вона розповідає про табір, куди їх привезли, і абсолютно ніхто не займався ними, особливо маленькими дітьми, яким було 5-6 років. Вони ходили замурзані, брудні, роздягнені, бо всі збиралися на 2 тижні, а пробули там 2 місяці і більше. В них був педикульоз, не було ліків абсолютно ніяких, дорослих ці діти не цікавили. Їм важливо було виключно провести свої лекції, розповісти там про поспівати гімн Росії, підняти прапор. До них часто приїжджали різні оці агітбригади, їх готували в юнармію, їх агітували вступати в різні російські вузи. Приїздили люди, які проводили їм уроки псевдоісторії, де розповідали, що не було голодомору, це вигадка. Холокост – це також така собі роздута історія. Чорнобильська трагедія – також вигадана. І були діти, яких і на підвал відвозили. І це дуже жахливо. Ліра зробила майже неможливе. Вона змогла вибратись із окупації. Для цього онлайн вступила в медичний коледж та сама виїхала з країни в'язниці. При цьому пройшла кілька фільтрацій. Вдалося переконати цих же ж погранців, що вона на територію вільної країни приїде проїздом забрати документи. Ну, в неї була історія, така розумна дуже дівчина. Вони її пропустили, це просто диво, саму дитину неповнолітню пропустити. 2 години йшла із сумками через заміновану цю нейтральну зону. І потім вже, коли вона побачила український прапор і побачила військових в пікселі, то вона заплакала. Вже після цього Ліра познайомилась із 40-річною Ольгою, журналісткою, дитячою письменницею та комунікаційницею благодійного фонду «Голоси дітей». Коли Ольга запропонувала дівчині стати її офіційним опікуном, та одразу погодилась. Вона не може виїхати за кордон без дозволу мільйона інстанцій. Вона не може покинути місто без дозволу цих інстанцій. Вона не може сама обрати собі лікаря. Тобто вона під опікою держави. І нею опікується дуже багато людей, які в курсі всіх її інтимних навіть подробиць життя. Думаю, що я для неї швидше така старша подруга, опорний дорослий. Волі мені зачепило, мабуть, те, що вона дуже щира. І вона не виглядала, ну, вона не виглядає як людина, котра, як до цього в моєму житті були люди, котрі просто кидали там якісь обіцянки і просто йшли. Вона виглядає відповідальною, дорослою і відповідаючою за свої слова. По-перше, я почала реагувати по-іншому на будь-які стресові події. Я це в собі так відмічаю теж. І плюс я почала на себе дивитися зі сторони більш позитивне. Бо підкреслювати мінуси може кожен, а підкреслити щось добре дійсно і розкрити в тобі якісь такі напрямки, це також потрібно вміти. Олі це вдається. Щомісяця до фонду «Голоси дітей», де працює Ольга, звертаються за допомогою більше 1000 дітей, які пережили окупацію чи депортацію. Дітям цим треба, по-перше, де жити, за що жити, де вчитися. Їм треба стояти на ногах і самостійно будувати своє життя. Їм не треба оці окремі табори, куди їх хочуть зараз після депортації, вони повертаються і хочуть на реабілітацію в теж якісь закриті окремі табори. Їм це не треба. Я бачу, що їм важко взаємодіяти зі звичайними тими підлітками, які не пережили цього, тому що ці діти вже набагато старші. І от тут треба думати про те, яке ком'юніті створювати. Перед нашою державою багато викликів, бо цих дітей, ну, росіяни викрали тільки офіційно 20 тисяч українських дітей, а неофіційно сотні тисяч. Відчайдушний та надхоробрий шлях Ліри додому в Україну винятковий. Загалом від початку повномасштабного вторгнення повернути з країни тюрми Росії вдалось лише 758 дітей. Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини». Отже, викрадення дітей
росіянами з тимчасово окупованих територій. Власне, за це МКС Путіну видав ордер на затримання. І за нашими даними, таких дітей викрадених може бути 20 тисяч, але може бути і більше. Є взагалі можливість порахувати? На жаль, лише Російська Федерація достеменно знає, і то, насправді, щодо цього є обґрунтовані сумніви, чи ведуть вони хоча б якусь базу даних всіх депортованих ними дітей. Але, менше з тим, вона повинна знати, скільки дітей вона вивезла і куди. В Україні значно обмежені можливості для того, щоб ідентифікувати вивезених дітей, тому що, по-перше, як я вже згадувала, немає доступу навіть незалежних організацій до окупованих територій та до території Російської Федерації, де утримуються ці діти. Так само до таборів перевиховання, так званих, на території Білорусі, оскільки туди також вивозять українських дітей. Я, на жаль, маю таке досить обґрунтоване припущення, що у зв'язку з зближенням Росії та Північної Кореї скоро перші діти із окупованих територій України і туди поїдуть у табори для того, щоб вчитися стріляти із гвинтівок та використовувати інші види зброї. Тому ця цифра 19546 – це ті діти, яких ми ідентифікували поіменно, і також переважно знаємо обставини, за яких вони були вивезені. Не завжди знаємо, куди, але хоча б усвідомлюємо, хто ці діти. Я впевнена, що таких дітей більше, тому що після того, що відбувалися в Ізюмі, братські могили, що відбувалося в Маріуполі, Волновасі, в інших містах у свій час, вбиті батьки, батьки розлучені з дітьми у ході фільтрації, батьки, які затримані як цивільні особи, яких Російська Федерація підозрює там безпідставно в шпіонажі, диверсіях, але насправді просто політично переслідує за нелояльність. Тому це можуть бути ще додаткові тисячі дітей до тих, що вже ідентифіковані. Тисячі? Тисячі. А щодо військовополонених? Тому що завжди, коли от проходить обмін, я дивлюся на наших військових, які повернулися з російського полону, і на росіян, яких ми віддаємо. Ну, це абсолютно, знаєте, різні люди. Мені здається, що там спеціально намагаються зробити все можливе для того, щоб в людині вбити людину. На жаль, все те, що відбувається у місцях утримання українських військовополонених на території Російської Федерації, вже сягнуло такого порогу звірств і жорстокості, що на це звертають увагу і Незалежна комісія ООН з розслідування, і Моніторингова місія ООН в Україні, і інші міжнародні інстанції. ОБСЄ на це звертало увагу в свій час. Це організація, де досі залишається членом Російська Федерація, так само Білорусь. Ми говоримо про катування, тортури, в тому числі використання сексуального насильства в різних формах. Ми говоримо про неналежні антисанітарні умови, про неналежне харчування таких осіб, про свідоме знущання та нелюдське поводження, про обмеження доступу до інформації з вільного світу і так само про обмеження можливості спілкуватися із своїми рідними, підтримувати сімейні зв'язки. Це є базове право затриманої особи. Не тільки там у ході збройного конфлікту, але загалом у мирне життя. Також говоримо про неналежну медичну допомогу. Російська Федерація не налаштована віддавати таких осіб. Вона не налаштована на те, щоб ці особи вижили і потім після завершення активних бойових дій були повернуті на територію України. Вона єдина, на що налаштована, і про це свідчить ті особи, яких вдалося повернути, на те, щоб зупинити процеси народжуваності, вони часто говорять, щоб ти більше не міг там мати дітей, зупинити участь таких осіб у віддзеркалюванні, відбитті російської агресії, тобто, щоб вони більше не мали спроможності воювати, і завдати їм такої ментальної, серйозної травми, яку вже, напевно, варто було би кваліфікувати не просто там має ознаки злочини проти людяності чи воєнного злочину, має ознаки геноциду. Ми маємо називати речі своїми іменами. Пані Катерино, про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Ще дуже багато питань, які хотілося б з вами обговорити. Ми обов'язково це зробимо. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас в студії. Дякую за ваші відповіді. Будемо раді вас бачити ще. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була Катерина Рашевська, юристка регіонального центру прав людини, членкиня міжвідомчої комісії з питань застосування та реалізації норм міжнародного гуманітарного права в Україні та експертної ради при представництві президента України в Автономній Республіці Крим.